Сьогодні відбулось перше організаційне засідання виконавчого комітету громадської спілки Асоціація футболу Кременчуцького району. На засіданні були присутні більше 30 учасників. Розпочали з обговорення проведення третьої чергової конференції Асоціації футболу Полтавщини. Попередньо провели 25 лютого поточного року. А 30 квітня запропонували провести першу чергову конференцію Асоціації футболу Кременчуцького району. Ще одне питання стосувалося бази даних Української асоціації футболу. 540 футболістів нашої асоціації заведено в базу даних. Середній показатель по Україні – 2300 футболістів заведених в базу даних. Також обговорили проєкт календарного плану спортивно-масових заходів Асоціації футболу на 2021 рік. Розпочали з проведення змагань Ліги чемпіонів ОТГ. Після проведення виконкому створить робочу групу, яка детально опрацює його та надасть на затвердження наступному виконкому Асоціації футболу Кременчуцького району. Марія Бардаєва, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.